Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про модулі QGIS. І основний модуль, який ми будемо використовувати в своїй роботі надалі, є модуль OpenLayer, як він називається. І так, що ж таке модуль OpenLayer? Модуль OpenLayer – це карти OpenStreetMap, карти Google Maps, карти Bing, різні карти Mac і так далі в наших проєктах. Тобто вони можуть бути використані як підложка для наших різних точок, для наших даних, тобто основна підложка. Вони постійно оновлюються, як ми знаємо, OpenStreetMap, це точно. Ну і як ж нам встановити? Завжди OpenLayer плагін, він знаходиться отут в папці інтернет, ну в вкладці інтернет, але зараз його там в цьому меню немає. Нам треба встановити цей модуль. Заходимо в модулі, управління модулями. Чекаємо завантаження. І шукаємо наш, ну, беремо всі плагіни і шукаємо наш плагін OpenLayer. Їх, як ми бачимо, в QGIS є багато. Ось він і знайшли ми його. OpenLayer плагін, Google Maps, MapQuest, OpenLayer, Bing і так далі. Встановлюємо цей модуль. Ось він встановився. Закриваємо. І як бачимо, вклад в нашому меню інтернет з'явилось під меню OpenLayer Plugin, де ми можемо використовувати карти OpenStreetMap, Google Maps, Bing Maps, Apple Maps і так далі. Зайдемо в OpenStreetMaps. Ось вона, наша OpenStreetMap. І ось вона, наша Україна. Ну, доволі так. Тут все видно. Ну, там є різні види карт. Будь ласка, користуйтеся, звертайтеся. Дякую за увагу.